Рівне привабило шведів. З ознайомчим візитом обласний центр відвідав надзвичайний і повноважний посол Швеції в Україні Мартін Хагстрьом. У рамках візиту відбулася зустріч із секретарем Рівненської міської ради Сергієм Паладійчуком, на якій пан посол окреслив основні напрямки співпраці, зокрема у сфері енергозбереження, підтримки децентралізації та розвитку суспільного телебачення. Мене інтересує, як іде процес децентралізації, тому що це теж один із наших пріоритетів. В нашій країні процес децентралізації шел далеко, очень далеко. Вот муниципалитет ему имеет очень много полномочий, поэтому мы видим, как это дает у нас результаты, поэтому мы заинтересовались этим процессом в Украине и поддерживаем этот процесс. Еще мы работаем в сфере экологии, тоже интересно услышать, как у вас, например, вот система центрального отопления – это один из сфер, где мы больше всего работаем. Секретар Рівненської міської ради Сергій Паладійчук запевнив гостя, що інвестувати в місто вигідно, адже обласний центр має вдале географічне розташування, розвинену інфраструктуру та хорошу логістику. В місті Рівно є великий, практично рядом возле міста, великий железнодорожний узел. Я еще раз скажу, что через город Ровно проходит 3 международных транспортных коридора. Город Ровно имеет большой, хороший с точки зрения технических показателей аэропорт. И город Ровно имеет желание развиваться как современный город з хорошими інвестиційними можливостями. Під час зустрічі сторони також обговорили питання співробітництва у галузі економіки, інвестицій та можливості вивчення шведського досвіду у сфері дошкільної освіти. Ярослава Княжинська, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.